Діагноз коронавірус минулої доби почули 518 жителів Одещини, з них 182 – одесити. Зараз в інфекційній лікарні перебувають 258 пацієнтів, 222 – у важкому стані, 4 – підімкнені до апаратів штучної вентиляції легень. З підозрою на ковід своїх результатів очікує 21 особа. Більш ніж 300 пацієнтів отримали негативні тести. Однак тривають і летальні випадки. У Мінохорони здоров'я повідомили про 34 померлих від ускладнень коронавірусом. Для госпіталізації пацієнтів в Одесі наявні 137 ліжок. Минулої доби Одеський регіон вакцинував рекордну кількість людей – 2683 щеплення. Цікаво, що цей показник досягли прямо перед приїздом головного санлікаря країни. Всього ж в області першою кол отримали 25851 людина. До речі, вакцина стала доступною для ще однієї категорії громадян – віком від 65 років. Для них закупили корейську AstraZeneca, яка вводиться двома дозами з інтервалом у 12 тижнів.